Ой, пришли домой в прохладу. Красота. Я ему говорила, что он сгорит. А он, смотри, ужас. Азиз, кошмар. Маму никогда не слушает. Я ему говорила, что он сгорел. А он не слушал. Мама, Люба, отстань, сказал, кто? Ну а что теперь, не купаться, тиша. Ну, футболку надо было одеть. Я же видела, что уже краснеет. Я чуть не прозевала. Оксана тут уже готовит. Ванночку решила. Ага, после купания приехали домой. Короче, Оксана, я не слышу. Делает. Я, главное, не слышу, что ты здесь как делаешь. Угу. Так, рассказывай, что ты тут делаешь? Я сегодня традиционно печу пирожок с фруктами. Ось тут ми зробили тісто шоколадне, руки в шоколаді. От, і не успіли, я сніг. Тісто в шоколаді із шоколадом. Із какао от ми додавали. Какао, мука, от така олія. Масло. Да. Я напишу там. Я напишу вам. Да? Ви додавите? Да. Напишу рецепт, як не встигла. Ну, це на соняшникової олії. Плюс на тарт із шоколад. І як начинка в нас буде малинка. Угу. Зараз ми розкатаємо. Это очень долго делается тесто, да? Нет, это уже быстро. Так, какао ты смешала? Это схоже на те тесто, которое я делала для пирога с яблоками. Угу. Вот это, помните, мы брали муку, угу. Добавляли туда кипяток. Заварне песочное тесто. Робится в момент. Ну, просто я так быстро сделала, что блогер не встиг. Блогер и не знал, что здесь что-то делают. Так, друзья, вот, мы так сегодня... Не готові до зйомки, але в будь-якому разі покажемо. Малинка. Угу. Це якраз тільки малина, нам не треба. Там. Прийшли тільки з гулянки. Ніхто не прибирав. Піцу. Піца є, набрали. Їсти є. 200 градусів, десь 180 поставлю вверх-вниз. І хай розігрівається. Так. Беремо тісто, воно таке м'якеньке. Угу. Ой, прям так би з'їв би. Воно таке ароматне, пахуче. Mm-hmm. І тут завдання його розділити. Розплюснути. Да. Дай будь держати, що ли. Розплющити. Ну, це треба робити качалкою, але в нас, мабуть, немає такої маленької качалочки. Короче, прощу. Я візьму стакан. Я його сліпила із того, що було. Не біда. Буду... Стакана нет. Да. Банку, може, візьми. Ще банку можна. А от стакан, смотри. Ні, ну він трошки бочечка, мені треба, щоб рівненький був, як скалка. Угу. Нічого, це домашній пиріг. З'їсться в будь-якому разі. Головне, щоб вкусний був. Смачний, ні, звісно. Все свіже, домашні ягоди, смачні інгредієнти. Він просто зобов'язаний бути смачним. Такий пиріг можна спекти завчасно, заблаговременно і зберігати кілька днів в холодильнику. І він абсолютно не псується. Ну, якщо це реально у ваших умовах зберегти смачний пиріг. Да, його можна за одну минуту з'їсти, якщо він вкусненький. Ну, це щось схоже на той такий із яблуками, який ми пекли. Угу. Зараз підрівняю трошки краї, ну, все таки. Непрофесійним кустарним способом в нас робиться. Під настроєння, коротше. Да-да-да, зато шоколадне да. Настроєння. Да, зараз я отак його шикала. Підробляю, щоб було рівненьке. От. Так. Так, тепер беремо сюди шоколад. Блін, ну це, мабуть, і багато, я так думаю. Мабуть, забагато. Чим більше, тим більше. Натерла. Треба було з нього зробити два пірога. Але так не хочеться, зараз жарко, не хочеться. А давайте. Не хочеться довго його все це випікати, щоб не було. У нас народу много. Хоч і жарко. Ні, ну цього, я думаю, нам вистачить. Тільки хватить. Ну, хватить дуже. Я тільки понюхаю. Ми вам одріжемо, як спічечний спічка. Спічечний циліндр. Так. Ні, тіть Люба, я думаю, що, ну. Десь трошки чогось лизнуть можна. Ну,
конечно. Так, показую малинку. От, а тепер зверху малинка. В оригінальному рецепті використовується клубніка. Ну, так як клубніки вже не сезон. Малинда ж вкусніше, мені кажуть. А малина і шоколад, на мій погляд, дає, да, от, чудове поєднання смаків. То ми використаємо сьогодні малину. Ось так, зараз я її висиплю. Все, тяп-ляп і готово. Тільки не дуже багато треба, щоб не багато було соку, і потім от, малинка вже поспіла, своя домашня, смачна. Так, духовку ми там включили, включили. О, мабуть, вся малина сюди піде. А чий стоїть, да? Ну, да. Крупненька, сладенька малинка. А тут щось сразу вже таке, як камбліфо. Ну що, буває таке. Все домашнє. Розкладаємо малинку зараз і будемо завертати. Жито. От так. Сюди на краї, на краї, на краї, на краї. Потім малина виділить сік, який змішається з розтопленим шоколадом, і буде просто бомба шикардос. Отак трошки загортуємо. Така галета. А, я думала, ти її в рулет будеш. Ні, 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 це ж пісочна. А, понятно. Тісто пісочне. Ну, я можу і рулет бісквітний. Я все, що можу, що завгодно. Я все можу. Універсал, як кажуть на Кусі. Оксана універсал. Все можу. Все, я все можу. Малинка, иди сюда. А, теперь... О, все, раскладываем уже последний раз. И ну, такой пирожочек. Черненький? Угу. Ой, чумазый ты какой. Так, зараз позалиплю дырки. Не, классно будет. Угу, красивый. Да, вот, вот, вот. Вот, вот, вот. Тут малина у нас велика, яка. Давай, пирожок пішов, як кажуть це там, Івасику та Лесику, сідай на лопату. От, і включаємо 180 градусів, хвилин на 30-40, будемо дивитися. Тільки не спаліть, бо чорне тісто... Да, легко. Кстати, як определіся, чорне тісто. Я буду руками трогати метод-сенсори. Ой, і Світланка згоріла, боже мой. Думаю. Как это? И вы ж туда поплыли всего буквально на 5 минут. А и что? Смотри, за 5 это минут. Никола не будет. Миша, а ты не сгорел, да? Нет. Ага. Я же не плаваю, я сгорел. Ясно. Давай. Спасание сгорели. Азиз и Светланка сгорели. Рыбки две. Только я сказала, вот две рыбки. Азиз тоже сгорел? Ой, вообще. Ужас. Да? Я не бачу. Мы здесь с Азизом один раз выходим. На Тарасові день народження, я просто через год. Тарас, да. Гарно вас сиділо. Да, тобі не больно? Ні, не буде. І хорошо, воно прохолодне таке. Ну, а здесь вообще ужас, вся спина. У мене хоч полоски були. Полоски, да, Света, тебе защитили. Да, спасла, Свет, конечно. Так у тебя, видишь, вот только до сюда, а у Азиза аж туда. Ну да. Угу. Ну бо я ж половину була в воде, Азиз, а половину була в воде. Так і Азиз то же саме. Это лето, да? Була б тоже це саме більша проблема в світі. На-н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 а. Лето – это хорошо. А лицо не сгорело. Все, готово. Падав сніг на поріг. А, малини пахнет. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Вау! Какой пирог! Свет включим ще. Красоті. А пахнет малиною, Оксана. Ну, ну, чуть-чуть пахне таким жареним тістом. Ні, а мені пахнет малиною. Прям угу. Вся кухня пахнет малиною. Так, шоколад тут наш не погорів, все норм. Ну-ну-ну-ну-ну.
Со всех сторон, да, нормальненько. А ну. А ты возьми эту зубочистку хрустить, деревянную попробуй. Хрустить. А я ножичком трогаю, тут же да? Шоколад. Ну вот шоколадная чисто такая коварная трохи. Ну да, можно не поймешь. Вроде кажется, даже, что... Ну вот я вот так нюхаю. Так я тебе говорю, давай эту зубочистку возьмем. Румяными этими. А то что же эта зубочистка, там шоколадный крем. Ну и что? Пахнет румяным чистом, ну вкусно. Ага. Ну-ка. Покрускивайте. О, Оксана, хозяйка успела уже быстренько. Я бачу, вот тут чуть-чуть такие поджарені краешки, чуть-чуть. Да не, Оксана, нормально все. Нормально, шоколадно. Колись моя тетя Таня обскубывала качок. І так поскубла так быстро, короче. А мама моя прийшла, каже, Таня, це ж капець. Ти ж їх не доскубла. Вона каже, ай, пожеруть. Ай. Ви поняли. У Валера пивасика. Ми все зафільмували, Валера. Я хлібу хочу. А, ого, Валер, тебе немного? Это шашлык, кто варит шашлык? А, ну, я сейчас посмотрю, зафильмую. Давай дать Валере возможность выпить пиво. Пришлось за ним.